Добрий вечір. З 1 червня ціна проїзду в міських маршрутках зросте до 5 гривень, а для школярів під час навчального року вартість проїзду становитиме 2 гривні. Усі пільговики та пенсіонери їздимуть безкоштовно, а власники маршрутів за кожне порушення платитимуть штраф 850 гривень. Усі за і проти цих рішень міської влади дізнаємось протягом наступної години. Гості студії Дмитро Ткачук, заступник Житомирського міського голови. Добрий вечір. Добрий вечір. Та Роман Мусійчук, керівник громадської організації «Захист прав споживачів громадського транспорту». Вітаю вас в нашій студії. Телефон для запитань 22-89-66. Почнемо з такого банального запитання. Пане Дмитре, чому з 1 червня вартість проїзду маршрутка становитиме 5 гривень, і які є для цього підстави? Ну, становитиме, тому що таке рішення було прийнято виконавчим комітетом Житомирської міської ради, так як тариф в місті Житомирі є регульований. Що стосується підстав, то підставами для розгляду взагалі рішення, як наслідок його прийняття, є заяви від надавачів даної послуги з економічним обґрунтуванням цифри для перегляду тарифу. Бо останній раз тариф затверджувався в кінці 2014 року, за цей період змінилося ряд економічних показників. Відповідно, ще з середини 2016 року до виконавчого комітету, як до організатора перевезень, який регулює тариф в місті Житомирі, надходили звернення і заяви від приватних перевізників з вимогою переглянути розмір тарифу, так як є суттєві фактори, які на то впливають. Як голосували члени виконкому? Ну, члени виконкому, я думаю, у вас є результати. Я думаю, ми побачимо якийсь, скоріше за все, і сюжет, як голосували члени виконкому. Ну, по-різному, але якби більшість для того, щоб прийняти таке рішення, вона була, якби, відповідно, рішення було прийнято. Хоча, якби, думки дійсно лунали різні, рішення доволі непросте, якби, і емоційно проходив процес його обговорення та голосування. От, але результат є такий. Чи вважаєте ви, а потім буде пане Романе говорити, що ваша особиста думка, доцільно було це зробити, тому що є такі певні економічні умови? Моя особиста думка виходить навіть за рамки цих економічних підстав, тому що я вважаю, що це було доцільно зробити саме так, як воно було зроблено. Тобто прийняти тариф, прийняті додаткові вимоги і зобов'язання для приватних перевізників. І в такому комбінованому варіанті, якби, це рішення є абсолютно нормальним і обґрунтованим. Для вас і ваших колег по громадській організації «Захист прав споживачів громадського транспорту» це рішення також є обґрунтованим? Чи ви дотримуєтесь іншої думки? Я не думаю, що воно є обґрунтованим, тому що перевізники подавали одні розрахунки в 16-му році, так? Потім в 17-му році вони подали другі розрахунки, де тариф був у них коливався від 5 до 8 гривень. Якщо взяти то все поділити, що вони там подали, то виходить, що вони працюють всі в збиток, а люди, які працюють в збиток, ну, вони ніяк не зможуть оновити транспорт, який є умови додаткові, які були на виконкомі. Виконком це рішення раз проголосував, перший раз проголосували проти. Але через пару днів знову це саме ж питання винесли на виконком, де проголосували за. Чому ви вважаєте, що це рішення не обґрунтоване або неправильне сьогодні, от на сьогоднішній день? У вас є підстави на це? Тариф формується на, як кажуть, на підставі пасажиропотока. Да? Ну, по закону, да, законні підстави вони є. Виросло паливо на 10%, влада винесла на виконком, тому що винесла. Це вже була прерогатива виконкома, піднімати чи не піднімати. Але ті додаткові умови, які пропонувалися, їх ніхто не буде виконувати. Чому їх ніхто не буде виконувати? Тому що ті додаткові умови, які пропонуються, такі ж саме були загалом до умови у 2014 році, коли піднімав тариф до 3 гривень. Там теж перевізники обіцяли і транспорт оновити, і все, що хочеш. Але ми побачили, що нічого не оновилося. В середньому тариф в Житомирі підвищується кожних 2 роки. Ми бачили підвищення в 2011 році, потім в 2014 році, здається, да? І от, ну, в середньому 2 роки виходить. Але попередні виконкоми підвищували тариф, да, але не значну суму. Там як колись був проїзд рубль 75, то підвищили до 2,50, да? Зробили. Потім, коли був 2,50, став 3, а тут сьогодні у нас зразу так на 65% підвищити тариф на основі чого? Ну, я не вірю тим розрахункам, які подали перевізники.
Ви можете заперечити? Стосовно того, що не, я перепрошую, що не були виконані ті додаткові умови, згідно яких мають і покращити так. Самі автомобілі. Перш за все, якби, це дуже проста позиція, вірити або не вірити. Да? Але якщо стверджувати щось, потрібно якби, обов'язково це аргументувати. Тому, хто має сумніви, він може без проблем, перше, перевірити існуючі розрахунки, друге, надати свої альтернативні. Це по-перше, що стосується, будуть чи не будуть виконуватись. Ну, звичайно, що на сьогоднішній момент гадати наперед, це дуже якби, теж якби, зручно, тому що ніяких реальних підстав і аргументів немає. Але яка відмінність між там, рішенням 2014 року так. і рішенням 2017 року, тому що одна справа, коли це декларації, меморандуми, виступи і так далі. Інша справа, коли це сьогодні є задокументовані зобов'язання, які внесені в угоду, за які передбачені штрафні санкції, і які є обов'язковими для виконання сторонами даної угоди. Тому в цьому є от якраз та от різниця і відмінність, що дає можливість дійсно забезпечити виконання даних вимог. У нас телефонний дзвінок, потім ви. Слухаємо, добрий вечір. Категорії тих жінків будуть мати право безкоштовно їздити в маршрутках першого числа. І в чому буде полягати введення електронних квитків в маршрутках, в чому буде полягати введення електронних квитків в тролейбусах. І кажуть, що пенсіонери будуть мати право тільки обмежену кількість разів на місяць їздити по цим електронним квиткам в транспорті. Розв'язкіть, будь ласка, що це за новації? Що стосується пільгових категорій, то сьогодні пільгові категорії не визначаються місцевими органами влади, то є пільгові категорії, які сьогодні затверджені законами України або постановами Кабінету міністрів. Тобто всі пільгові категорії, які передбачені законодавством, матимуть право. Жодних вибіркових варіантів чи там, обмежень на даний момент немає. І це є прописано якраз то в угодах. Більше того, прописано не просто перевозити пільговиків за тими статтями, які передбачені в законодавстві, а за власний рахунок перевізників, які надають ці послуги. Що стосується електронного квитка? Там ще пенсіонери потім. Що пенсіонери? Він запитав наш глядач, пенсіонери дійсно от матимуть змогу, як так. я зазначив на початку, і чи буде обмежена кількість, знаєте, як заходять, кажуть, одне там ні, пільгове ні. місце. На сьогоднішній момент таких речей немає і не буде. Що стосується електронного квитка, тут якраз то, якби, буде більш розгорнутіше якби, відповідь, більш зрозуміло, так прошу. Мовити. То це якраз єдиний фактично інструмент, який дасть можливість реально порахувати кількість пасажирів, які перевозяться в тому чи іншому транспортному засобі, в тому чи іншому маршруті. Я думаю, тут в принципі в цьому питанні дискусії там, якихось опонентів немає. З приводу перевезення пільгових категорій громадян по електронному квитку, так, якби ми сьогодні говоримо про те, що це буде гарантоване право і без жодних там дискусій чи доводів, яке посвідчення більш важніше, пільговику пасажиру на його картку будуть зараховуватися поїздки і в рамках цих поїздок він буде користуватися незалежно від якого транспорту. Тому що навіть прописане в угоді право все одно дає можливість комусь там розповідати в тебе там куплене посвідчення. А на яку картку буде зараховано? Пластикову карту, яка матиме транспортний додаток, і він відповідно щитимується на засобах, якби в тролейбусах та маршрутка. Якби закон зобов'язує місто видати всім пільговикам таку картку, і відповідно це вже є зобов'язання міста кожному пільговику, який має право пільги забезпечити такою карткою, і в подальшому можливістю користуватися нею в громадському транспорті. Я думаю, цікаво буде, щоб ви розповіли, от як заходить людина. Ну, якщо він пільговий, так, пасажир, показує цю картку, підносить до щитуючого засобу, да, і сканує фактично, не знаю, як штрих-код в магазині на касі, ну, в такому форматі. А решта, як банківську карту. А решта, як будуть отримувати квитки, чи не буде квитків, чи як? Просто що, заходять, дають гроші. Що стосується решти, то, по-перше, якби вони теж якби матимуть можливість і мотивацію взяти, придбати собі таку якби картку для користування, тому що вартість проїзду по пакету послуг закупленому на цю картку, якби, буде вигідніше, аніж купувати разовий квиток. Більше того, якби, щитуючі засоби мають можливість щитувати банківську картку. Тобто пасажир зможе оплатити свій проїзд безпосередньо своєю банківською картою. Телефонний дзвінок ще
Я перепрошую, буде зараз ваша черга, просто багато дзвінків. Слухаємо. Ні, можна задати питання представителю влади, да? Можна, можна. Можна, слухаємо. Скажіть, от я живу на Багуні, рядом зі мною розворачуються маршрутки. У них нет ни места для стоянки, ни места для отдыха, ни туалетов, ни места для приема пищи. Объясните, пожалуйста, как это происходит? Ну, як це відбувається, я думаю, ви бачите, як це відбувається. По тому, як повинно відбуватися. Як повинно відбуватися, якби по місцях харчування, там, туалетах і так далі, в графіках, в паспортах, принаймні, якби кожного маршруту передбачена можливість перезмінки, якби розриву в графіках для того, щоб водій мав можливість, якби, по-перше, а, що він зобов'язаний зробити, замінитися, тому що є позмінна робота, якби, і обідню перерву для того, щоб, якби, всі ці речі, якби, свої природні теж забезпечити. Якби. Ясна річ, що сьогодні в гонитбі там, за виручкою, за пасажиром цими речами нехтують, там, їдять ледь не на ходу або на 5 хвилин там, під час якогось банального відстою на кінцевій. О, і то є ненормально. І в цьому велика теж якби, перевага, тому що з системою електронного квитка ці речі будуть знівельовані. Йому не потрібно буде гнатися за додатковим пасажиром, от, бо оплата за його послуги здійснюватися в фіксованому порядку. Незалежно пане від того, Романе, от ви слухали декілька хвилин, відповідав пане Дмитре на запитання. Які у вас думки виникли? Чи можете щось заперечити? Чи, можливо, все було дуже аргументовано і у вас... По поводу електронного квитка було аргументовано, але от я хотів би запитати. Ви сказали, що буде кількість для пільговиків на картку там іти поїздок. Так. Сьогодні по діючому законодавству в них нема обмежень ніяких, ні для яких пільговиків. А ви говорите про те, що на картку буде якась там кількість, ви видасте цю картку як міська влада, але якась буде кількість. Тобто так. Це вже є обмеження. А чому так? Пояснюю, чому так. Тому що якби, по сьогоднішньому законодавству можна читати його тільки тими частинами, які подобаються, можна чітко розуміти ситуацію, якою вона є. Тому що по законодавству пільга надається, але вона має компенсуватися. І прекрасно, принаймні тут сидячим, я думаю, в студії, багатьом тим, хто дивиться, якби, зрозуміло, що впродовж останніх 2 років ця компенсація не здійснюється, що є причиною цього конфлікту. Тому, якби... Це з державного бюджету, зазначимо. Так, з державного бюджету. І оце от популістичний підхід, коли пільга гарантується, але не покривається. І на місцях повинні, якби, вирішувати всі ці конфлікти. Тому рішенням цієї ситуації є якраз ота от площина, що коли місто бере на себе зобов'язання гарантувати цей проїзд, то воно його буде оплачувати відповідно, якби, перевізникам комунального транспорту чи приватного. О, і для того, щоб збалансувати цю суму, встановлюються певні однакові правила. Тому що я теж ні для кого не відкрию Америку, що є нерівне споживання своїх пільг. Тобто є пільговик, який користується своєю пільгою раз в рік, а є пільговик, який надмірно зловживає. Тому є базовий такий от мінімум соціальний, який я на себе знову ж таки ще раз наголошу, бере місто, і своїм пільговикам, своїм мешканцям міста Житомира, воно його забезпечує. Бо так само в нашому транспорті їздить багато осіб, які мають право пільгу проїзду, але є мешканцями інших територіальних Зрозуміло. Громад. І кожна територіальна громада має гарантувати це право своїм мешканцям. Тобто, ще раз, значу, скільки поїздок? Ну, на сьогоднішній момент затвердженої цифри немає, але робочий наш погляд – це якби 2 поїздки там на день, порядка 40 поїздок, для того, щоб людина дійсно мала можливість там телефонний дзвінок. Базові речі, лікарня, там, магазин. Зрозуміло, відвідати. Дякую. Телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Є дзвінок? Моя мати є інвалідом першої групи, іноді користується маршруткою. Продовж. Я хочу знати, чи треба їй мати цю електронну картку, чи вона може в подальшому по своєму посвідченню їздити в маршрутці. Спасибі за запитання. Це дуже таке актуальне, тому що пільговиків дуже багато. От, чи мають ці пільговики десь в міській раді, чи я не знаю, на пошті отримати оці картки? Після, вона повинна буде отримати картку, тому що це передбачено на сьогоднішній момент законом про електронний квиток. І з цією карткою вона зможе користуватися як тролейбусом, так і маршруткою. Вона буде персоніфікована, тому вона буде іменною. І не треба вже показувати там учасника бойових дій чи інваліда. В цьому важливий нюанс, я ж кажу. Бо коли сьогодні там водій, кондуктор вступає в дискусію з людиною, там, правильне в неї посвідчення, неправильне, то тоді це питання знімається. Людина, яка є власником карти, яка її отримала в відповідній службі, фактично підтверджує своє право.
І цієї дискусії за гроші ти їдеш чи безкоштовно, її не повинно було бути. І для того, щоб війти від цих конфліктних ситуацій, місто гарантує людині, кладе їй ці поїздки, і вона ними користується. Якщо вона втрачає пільгу, да, чи ще щось, тоді якби така картка блокується, і ніяких додаткових якби пояснень людині не треба нікому надавати. Зараз я хочу, щоб наші режисери показали думки житомирян з приводу от нових тарифів і всіх умов для того, щоб працювали у нас маршрутні таксі. Прошу показати, а потім ми прокоментуємо. І 5 гривень стане? Це дуже дорого для нас. Мені кажеться, що лучше б ставили 3 гривні проїзд. Тому що ми якби школьники і не так багато отримуємо грошей від батьків. Така ж сама думка. Це дуже дорого буде, во-первых, проїзд буде, допустимо, щоб з'їздити в город, дорослій людині треба буде 10 гривень, щоб туди і назад. Це вже можна якусь буханку хліба купити додому чи щось таке. А скільки буде шкільний? Шкільний буде менше. 2, але якщо вони в школі вчаться, літом буде 5. О, ні, то це ще хуже, набагато. Тобто це дуже погано. Дуже дорого. 5 гривень. Це і для дітей, і для пенсіонерів це дуже дорого. Пенсіонери планують безкоштовно. Всі, геть усі? Наявності місць. Понятно. Все одно для працюючих теж це дорого. Але ж все дорожче, Якщо все дорожче, то що поробиш? Хіба це від нашого мнення залежить? Не виправдано. Ще поки ми не готові до 5 гривень. Якщо чесно, то я як потребитель, так сказати, не готова ще на 5 гривень. Якість обслуговування, само собою, звісно, це потрібно. Це все, напевно, розглядати більш, так сказати, глубже. Ні, не влаштовую. Чому? Все ж дорожче, якого? Хорошо, а зарплата повишається? Ні. Якщо підрахувати, то, скажімо так, здорожчання на 2 гривні – це небагато. Але взагалом, коли двоє з сім'ї їздять на маршрутках, тобто це виходить мінус сімейного бюджету 600 гривень. До цього було, скажімо так, 300. Там 180 гривень з людини, якщо їздить 30 днів в місяць. І тому підвищення, я думаю, що це занадто велике. Якість не відповідає і дуже дорого. Вважаю, що наш міськвиконком в главі з мером міста Сухомліним немножко поспішили з цим рішенням. Його протолкнули, пролобірували, і все. Маршрутки не стануть краще, і я не думаю, що услуги стануть краще для жителів міста Житомира. У них є думка така, що все дорожче, розумієте? Не на стільки процентів. Можна було підняти десь там на 3,50 до 4, але не на 5 гривень одразу так різко. От цього все одно краще не стане. Маршрутки битком забиті, п'ятий той же самий маршрут, він взагалі не відповідає дійсно, там навіть сісти невозможно. Поки ви дивились наше опитування, Дмитро тут зробив деякі зауваження, уточнення, я би так назвав, і прошу їх озвучити, щоб ось уже з перших вуст якби наші телеглядачі знали, що їх очікує в плані от пільгового перевезення і школярів. Як ми чули, найбільше є стурбованість якби щодо проїзду школярів, да, і людей пенсійного віку, то якраз в цьому рішенні і було передбачено максимально забезпечити їх, тому що якби для школярів при цьому якби вартість затверджена, і це прописано в рішенні виконавчого комітету. 2 гривні впродовж всього року. Всього року. Да. Там неправильно був коментар, що тільки під час навчального року. Ця категорія максимально забезпечена. 2 гривні впродовж всього року. Тобто це навіть якби певний крок вперед порівняно з тим, що було на сьогоднішній момент. І що стосується пенсіонерів, також якби ніякого там наявності чи відсутності місць, якби теж лімітації немає. Якби, да. Тобто якби пільговики в тій кількості, в якій вони є, в якій є на сьогоднішній момент потреба. Що стосується решти категорії громадян, безумовно, але так як ми говорили до сюжету про електронний квиток, хотів би також акцентувати, що якби ціль зробити так, щоб є завжди нарікання до самої мережі. Комусь треба навіть пересідати, і тоді треба взагалі множити на 2. Щоб ця в цю ціну, в ціну проїзду входила в тому числі можливість пересадки.
І враховуючи інструмент електронного квитка, це можна забезпечити. Тобто, коли людина оплачує раз, навіть за потреби пересадки, вона не здійснює повторної оплати. Тобто, в такому... як буде це? Він каже, я вже платив, чи Ні, він не каже. Тобто, в тому то і суть електронної системи. Коли вона фіксує, людина, програма запрограмована таким чином, що там впродовж півгодини людина заходить, оплачує свій проїзд, починається відлік. Там, умовно, я зараз скажу, 30 хвилин. За 30 хвилин у нас там із Богунії в центр, із Крошні, із гідропарка можна доїхати. Ну, це зрозуміло. То немає проблеми. Да? Впродовж цього періоду людина має можливість здійснити повторну пересадку, і коли вона валідує свою картку, тобто прикладає її до щитуча, не знімається, поїзд. Система відповідає, що ця людина має право проїзду. До нього ніяких претензій там, ні в контролера, ні в решти пасажирів немає. Тобто не бачить, що їй, так би мовити, дане зелене світло, вона має можливість їхати. Тоді це в певній мірі навіть здешевлює для ряду людей сьогодні пересування. Ваш коментар тепер щодо нашого опитування, знов таки, які думки у вас виникли, чи солідарні ви з людьми, можливо, ви маєте і іншу думку. Дивіться, з людьми я солідарний. В чому солідарний? В тому, що, ну, ще раз наголошую, що 5 гривень – це багато. Я ще зрозумів, і було б коли б 4. Да? Ми цим 5 гривень в проект рішення виконкому впихнули те, що будуть їздити школярі там цілий рік по 2 гривні і пенсіонери безкоштовно. Да? Всі категорії, які є, сьогодні їх 17. Це порядка в Житомирі 86 тисяч, це десь трошки більше цих пільговиків. Тепер, виходить так, що остальне працездатне населення, яке працює, має оплачувати за цих пільговиків гроші перевізнику. Так як кажуть, що перевізник взяв на себе зобов'язання, перевізник не взяв на себе зобов'язання перевозити, як кажуть, пільгові категорії. Він нічого не затрачає. Будуть платити за пільговиків звичні люди, які платять гроші. Дивіться, держбюджет мав компенсувати перевізника. Він цього не робить, правильно? Деякі районні ради там по Україні кругом компенсують перевізникам. Наша міська рада не компенсує, вона переклала оцю проблему, як кажуть, на плечі людей, які платоспроможні, ось і все. Це, знаєте, я вважаю так, що якщо перевізнику не компенсують за перевезення пільгової категорії, перевізник повинен звертатись до суду. В чому проблема? Чого я сьогодні, людина, яка платить, їздить маршруткою, образно говоря, платить 5 гривень, нужно платити за себе і за двох пільговиків. От як це так? Чому так? Чому так? Я відповім. Дуже добре апелювати до фраз, що хтось не має звертатись до суду, але в результаті від цього страждає отой от пенсіонер чи будь-який інший пільговий. Ні, я розумію, що страждає, але чому я должен, чого я повинен платити 5 гривень за пільгову категорію населення? Я намагаюся чого зробити. От, тому це якби перекривання там судом, це вічні спори і довготривалі. Але в цей це спори перевізників. Це перевізників і влади спори. Це не мої спори, не людей спори. Прекрасно. Розумієте? Конфлікт відбувається в маршрутці з громадянином і водієм даної маршрутки. Так. І ось цей конфлікт. Так. Те, що відбувається там суперечки в кабінетах, це людини не обходить і це її не має турбувати. А от те, що її принижують, виганяють салону. Оце є проблема. І вирішення цієї проблеми якраз якби покликано дане рішення. Що стосується того, хто оплачує проїзд пільговим категоріям громадян? Що при попередній там системі, коли компенсовувалися цей проїзд? Що чи коли хтось за когось платить? Якби в будь-якому випадку ця виплата йде з кишені працездатного населення. Питання в іншому, що коли це відбувається з бюджету, всі вважають, що це не моє, це десь там з бюджету потратили. Але це теж є податки людей, це теж є гроші зібрані з працездатного населення, які б мали бути покращити ту саму дорогу, чи якісь там елементи інфраструктури, чи купити той самий новий транспорт. Але вони замість того просто віддаються коштами, повинні віддатися перевізнику. І в цьому є неправильно. І питання в тому, коли ми бачимо ці кошти, коли нас беруть їх з кишені, ми розуміємо, яка це цифра. А коли це з бюджету, то це якось так, ну, можна небрежно собі кидатися словами, хай там якби бюджет компенсує. Бюджет – це теж наші гроші, це треба розуміти. Якби. І в цьому якраз є різниця, що і в тому випадку якби оплачується за кошти платників податків. Будете щось у відповідь? Я просто скажу, що дороги роблять з акциза, беруть з бензина на акциз, це ці гроші повинні йти на ремонт доріг, а не ще з податків. А ми фактично виходить так, що ми сьогодні платимо податки держави, так ми ще другий раз будемо платити за пільговиків. Так вони виходять. Ну тут треба тут просто більш бути обізнаним в законодавстві. І питання в тому, акциз, хто є тримачем коштів отриманих з акциза і куди вони насправді. 5% стається на місцевому рівні. Телефонний дзвінок. Державу. Слухаємо, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір.
Ми вже... Другий шість. З якого періоду електронні квитки? Так, будуть. Що стосується електронних квитків, процес цей ми починаємо також з червня місяця, десь середини червня місяця, а ми почнемо прийом, якби, відповідно, заяв. А до того, як по посвідченнях? Ну, до того, так, то залишається діюча система. Поки якби людина не матиме... Тобто пенсійне посвідчення або так, учасника бойових дій. Ми передбачаємо, що повноцінно діяти вже система карткова, якби буде після того, як лише ми забезпечимо цих пільгових категорій громадян картками, до того, якби це не працюватиме. Ми орієнтуємося, що ця дата буде якби 1 вересня. Тобто ми впродовж літа видаємо їх, і лише після того, як левова частка людей матиме на руках, можна буде говорити про зміни підходу. Бо ввести систему і не забезпечити людей картками, це неправильно. Тому спочатку видаємо вже впродовж літа починаємо картки і орієнтуємося, що на 1 вересня ми вийдемо на те, щоб система працювала вже. Ще один телефонний дзвінок, слухаємо вас. Алло, добрий день. Добрий день. Добрий день. Слухаємо, добрий день. Я підтримую Мусійчука, тому що я хочу сказати вам, за рахунок студентів і простих робітників будемо ми оплачувати пільговикам. Ви розумієте, що тепер ми не вліземо в маршрутку за рахунок пільговиків. Вони так їздять і в тролейбусах, а тепер вони будуть повністю їздити в маршрутках. Будь ласка, подумайте. Прості студенти і робітники. Я абсолютно згоден теж, якби, і підтримую ту тезу, що сьогодні ряд пільговиків просто зловживає своїм правом і якраз їздять в години пік, коли можна було б, можливо, десь там на годину-другу утриматися від цієї поїздки і поїхати трошки пізніше. І з цим є проблеми. І це ще одна додаткова якраз мотивація – лімітування кількості цих поїздок. Тому що це дисциплінуватиме людей використовувати, якби, свої можливості, своє право за потреби, а не безмежно. І тому тут треба бути якраз тут послідовним. Бо з одного боку всі хочуть захистити людей, які там мають свою пільгу, які відпрацювали все життя і тепер мають такі права. А з іншого боку, от ми маємо такі от нарікання, що люди вважають, що пільгова категорія громадян ущемляє їх, тому що вони їздять багато, вони їздять в годину пік, і решта категорії громадян не має можливості з такою скористатися. Тому треба йти послідовним. Ви будете це коментувати, цей дзвінок? Чи... Я можу ще таки додати, щоб, ну, як кажуть, картинку скласти, прошу, да, одне. Те, що в нас 86 тисяч там пільговиків своїх в Житомирі є, так треба ще не забувати, що в нас ще з області з'їжджаються. Ми сьогодні місто обласного значення, де люди приїжджають з області і їздять в ті ж самі лікарні, і там справки, і так далі. То в мене просто питання. Вони теж будуть безкоштовно переїжджати нашими маршрутками, виходить. Бо дивіться, може бути така ситуація, як, наприклад, ситуація по Станішівській виданій громаді, де Станішівська громада компенсувала перевізнику гроші, так він у пільговика, якщо ти їдеш не з цієї громади, він каже, покажи мені свою приписку. Розумієте? Угу. Перевізники, ну, перевізники можуть цього нюансу не знають, вони цього не знають, вони можуть те ж саме в Житомирі зробити. З приміської зони, як до того, і тоді буде доведення такий конфлікт, нюанс, картки, сам, а потім електронного ці квитка, то вже, мабуть, їм не видадуть тільки жителям міста Житомира, правильно? Да. Кожна громада забезпечує свої мешканці. Якщо Станішівська там громада забезпечила своїх, форму і механізм вона обирає сама, як орган місцевого самоврядування. Місто Житомир забезпечує своїх і надає таке право виключно пільговикам міста Житомир. І це є абсолютно нормально і справедливо. Тобто ті не отримують. Ну, будемо так говорити, до вересня ще зможуть по посвідченнях, а потім уже не буде. Телефонний дзвінок у нас є. Немає. Скажите, пожалуйста, правильно я поняла, что любой пенсионер, даже если он не инвалид, а просто пенсионер, он может бесплатно ездить в маршрутке? Тільки с 1 числа. С 1 червня? Так. С 1 червня? Так. Добре. Ну, у мене виникло таке запитання. А чи не буде тоді негативного впливу на роботу трамвайно-тролейбусного управління, от такі нововведення. Чи у них фінансові, як кажуть, фінансовий стан не буде гірше, ніж є зараз? Ви ж це, я думаю, прораховували? Безумовно, прораховували, і я не бачу ніяких передумов для погіршення їхнього фінансового стану. Тобто тому, люди будуть більше на маршрутках, я це маю на увазі. Але... А чому вони будуть більше на маршрутках, якщо там буде більший тариф? А пільговики?
Ну, а пільговики, ну, да, ради Бога, пільговики абсолютно... Ну, я маю на увазі, що відшкодування ТТУ вже зменшиться, якщо ТТУ воно буде. Не було відшкодування, тому ніяким чином не залежить. Більше того, якщо сьогодні якби частина пільговиків почне користуватися маршрутками, то в тому ж самому тролейбусі потенційно з'явиться місце для перевезення платних пасажирів, який буде прямо мотивований користуватися якби тролейбусом, адже різниця в ціні 5-2 гривні, вочевидь, ставить в більш конкурентне спроможне саме тролейбус. Бо проїхатися по 2 гривні набагато вигідніше. А за рахунок того, що там є більше вільного місця, це набагато цікавіше. Далі цитата посадовця. Якщо автобус їздить на газу, мова йде про зростання вартості проїзду на 14%, якщо на дизельному паливі на 24%. Тут виникає проблема, адже у нас на одному і тому ж маршруті їздять автобуси і на газу, і на диспаливі. Повідомив сайт «Житомир.Інфо», і це інформація від начальника управління транспорту у зв'язку міської ради Володимира Клинчука. Ваш коментар з цього приводу. Це якого начальника управління транспорту, якого року і скільки цій цитаті, я не знаю. Ну от дивіться, ця цитата залишається актуальною сьогодні? Ну, я так розумію, вона не зовсім актуальна, як мінімум, в часі, якби, що стосується різниці... Я маю на увазі, що є різні... перевізники, у них на одному маршруті так. працюють на газу і працюють на диспаливі. А тариф один. Правильно, тому що тариф встановлюється якби, на проїзд одного пасажира. Якби. Яким транспортом забезпечує перевізник, це вже питання його економічного розрахунку і підходу для вирішення своїх господарської діяльності. В середньому виходить якийсь показник. Якщо перевізник, якби, там, як підприємець, зацікавлений оптимізувати свої затрати, він буде вживати тих заходів, щоб в нього були максимально енергоефективні транспортні засоби і збалансовувати цю ціну. Якщо він того не готовий робити, ну, то є його проблеми. А на формування ціни оце впливає, оцей розподіл, ті, що працюють на газу і ті, що працюють на диспаливі? Ну, якщо паливо виросло, там, зросло, да, от і на зрідженому цьому паливі, і на диспаливі, то воно впливає. Якщо на 10% воно зросло, то воно впливає. Але я хочу вам інше щось сказати з приводу нашого комунального транспорту, за який ви говорили. Да. Я хочу запитати у Дмитра. Сьогодні у нас в день працює 34 тролейбуси, чи 36, точно не пам'ятаю. Ну, час пік виїжджає 90, а в день працює 30. Фактично ТТУ віддало, кажуть, браз де правління маршрутчикам. Тобто вершки збивають днем маршрутчики, а вже вечором виїжджають на комунальний транспорт. У мене перше питання до Дмитра. От коли з 1 числа підвищиться тариф, наші тролейбуси будуть працювати в тому режимі, який є сьогодні, чи в повному, повноцінному режимі. Всі 90 одиниць техніки на лінії цілий день. І ще одне. Багато людей от, зверталося до мене і писали мені в коментарях, що наш тролейбус, тролейбус, не тільки маршрутки. Маршруток у нас після 9 вечора вже практично не знайдеш. В Житомирі так само і тролейбуса його нема. То от я хочу запитати, от, іменно це, чи зміниться саме цей рух, раз. І це перше питання. І друге питання. Ми говоримо про те, що ми будемо з 1 числа возити по 5 гривень, а комунальний транспорт по 2 гривні. Правильно? Але я хочу запитати, що робити тим людям, де нема комунального транспорту? Це така люди, як намальованці живуть. Це в нас Саєнка. Це в нас, можна сказати, та ж сама Бумажка. Це в нас і Лісове проблематичне, те, там, і Андріївська за переїздом. Що їм сьогодні робити? Що сьогодні влада може їм дати? От в них немає альтернативи. От я живу на Маліково, образно говоря, в мене альтернатива є. Зрозуміло, прошу. Що стосується випуску, да, то ну, абсолютно, як на мене, некомпетентне твердження, що всі бразди правління і вершки знаходяться у нас в обід. Якраз найбільший пасажиропотік, він є в годину пік, в ранкову і вечірню годину в пік. Ну, в обід кількість перевезених пасажирів значно падає. І потреба в кількості якби, транспорту теж, відповідно, падає. І тому комунальне підприємство, якби для забезпечення максимальної кількості охоплення пасажирів, якраз соціальної можливості надання і вартості проїзду, в максимальній своїй потужності працює саме в години пік. Де? А. Найбільша потреба. Де? Якби найбільше сьогодні є людей. Коли в обід кількість пасажирів падає, тоді якби кількість транспорту на лінії також якби, зменшується. Що стосується приватних перевізників, у них такої можливості не передбачено. Кількість якби, транспорту перебуває одночасно впродовж всього дня в однаковій кількості. Тому тобто, попит, на пасажирпоток падає.
Тому попит якби в транспорті абсолютно забезпечується тою кількістю, який на сьогоднішній момент нюанс. Я питаю, чи з першого числа буде той же самий режим, який і зараз, чи він зміниться, чи буде працювати 90 тролейбусів в день, цілий день, чи буде така система, яка є зараз, 90 в час піку, не буде працювати 90 тролейбусів цілий день, тому що потреби в 90 тролейбусах цілий день немає. То тоді яка альтернатива для людей? Ну, яка альтернатива для альтернатива людей? Є, тому що в день працює 38 тролейбусів. Ну, якщо на Маліку їздить один тролейбус в день, то як може бути альтернатива? Там? Мені час скільки пасажирів, ті, які оплачують проїзд, їде з Малікова? Так. Є але... відповідь? Ні, ну, коли мені адресується відповідь, я хочу того, щоб мені... Я почув. Ні, почув, добре, відповідь є? Я почув. На що чого відповідь? Насчет мого питання. Коли ви стверджуєте, що треба більше чи менше транспорту, у вас є якби інформація про те, скільки пасажирів в цей період їде? Я їжджу кожен день, я бачу, скільки пасажирів кожен день їздить. Якщо тролейбус, ті, які то ви платять, кажете, чи ті, ви чи пільговики? Підтримуєте ТТУ. Роман, ви ті, які платять, чи пільговики? Дивіться, сьогодні з першого числа будуть всі їздять безплатно. І там, без різниці. Ну, якщо ви зробили 2 гривні тролейбус і 5 гривень маршрутка, то я з Малікова вже хочу їхати тролейбус, у мене маршрутка, яка буде забита пільговиками. А якщо ви на Малікова будете в день пускати один тролейбус, то мені його там треба ждати півтора часа. То що ж це за альтернатива? В який час їде категорія громадян, яка оплачує проїзд? Я вам пояснюю ще раз. Ви робите для пільговиків безкоштовний проїзд для них на всіх видах проблем. Транспорту. Я плачу за пільговиків. Так. Я хочу їхати не за 5 гривень, а за 2 в тролейбусі. А його днем нема. На чому мені їхати? На тільки на маршрутці. Левова частка. І вона буде, ця маршрутка, забита і зранку, і буде забита вона і вдень, і ввечері. Тому що цей поток пасажирів буде їхати отам. Левова частка платного пасажира користується громадським транспортом в години пік. В цей період максимальні потужності вивози забезпечені. Без години пік нас люди не їздять, сидять по домах. Ну, виходить так, за вашими словами. Добре, давайте, є давайте більшість, далі. Є більшість і є меншість. Ну. Відповідь така, телефонний дзвінок, йдемо далі. Слухаємо. Добрий вечір. Зірвався телефонний дзвінок. Я ще раз повертаюсь до цієї цитати експосадовця. Чому? Він наголошує на тому більш ширше, що треба підраховувати вартість проїзду і ставити такі тарифи в залежності від того, який транспорт, вид транспорту, на чому їздять маршрутки. Ні, це неправильно. Це абсолютно неправильно, тому що тариф треба встановлювати по тій методі, яка є розроблена. Якби. І не підлаштовуватися перед перевізника, на чому він їздить, якби, а підлаштовуватися під економічний розрахунок. Якби. А відповідно перевізник має сам свої господарські питання вирішувати і оптимізовувати. І не може бути різна ціна. Та це законодавством передбачено. Тариф є регульованим. Якщо це посадовець, то він це ну, точно якби знає. А може бути різне тільки в тому випадку, коли в проєкті рішення було б встановлено, що для режиму маршрутного таксі одна ціна. Для але це ніяк чином не залежить від того, який, на якому паливі ти їздиш. Добре, зрозуміло. Телефонний дзвінок. Добрий день. Добрий день. Дмитро Григорович, вам питання. У нас, ви знаєте, які дороги в Житомирі? Дороги. У мене таке питання, називає афера. Ви хочете закупити автомобілі, там, автобуси і так далі. Но не зробивши дороги. Хто це мете хату від порога? Лучше зробити дороги, я вважаю, а тоді закупляти автомобілі. Абсолютно логічний підхід, але знаєте, я скажу так, що якщо ми будемо ждати, поки в нас всі дороги будуть ідеальні, то, ну, мабуть, ми скоріше вже тоді пішки будемо ходити. Тому, ну, не можна сьогодні в місті вирішувати, що є важливіше, лікувати людей, возити цих людей чи давати їм освіту. На сьогоднішній момент потрібно робити і те, і друге, і третє. Тому поставити якусь пріоритетність, що є важливішим, на жаль, це є неможливо на сьогоднішній момент. Якби в нас було достатньо якби обсяги бюджету, щоб зробити все, і ми жили в ідеальному світі, я думаю, ми б тоді не мали такої дискусії ні про тариф, ні про стан якби інфраструктури. Телефонний дзвінок ще один. Слухаємо вас. Добрий вечір. Коли будуть введені електронні квитки на маршрутки, скільки разів пенсіонер вміти зможе безкоштовно по ліміту у цьому? Зрозуміло. Шановні телеглядачі, я прошу, щоб ви уважно стежили за перебігом нашої програми. Це питання вже тричі відповідали, але ну давай коротко ще раз.
коротко ще раз, якби зобов'язання в угодах стоїть у приватних перевізників до кінця 2017 року весь рухомий склад забезпечити відповідно щитуючими приладами. Що стосується якби карток, то рішення про кількість на даний момент немає, але наш робочий той варіант – це як мінімум дві поїздки для людини на день. Так, йдемо далі. І яким чином будуть застосовуватися штрафи? Як це просто треба зафіксувати, я так розумію, порушення до перевізника? І штрафи ці мають бути як? Просто комісія збирається, хто вирішує і на яку суму штрафувати? І скільки порушень потрібно зробити, щоб штраф отримати? Чи, можливо, попередження тільки і все? А якщо цей перевізник скаже, що я подаю до суду, мене там неправильно зрозуміли і так далі? Ну, це дуже важливе питання, якби, тому що по-різному можна сприймати якби, факт порушення. Безумовно, то має бути зафіксовано відповідно до процедури, щоб той же ж перевізник не мав можливості його оскаржити. Тому що ясна річ, що не погоджуватися з фактом порушень і можливості оскаржуватися будуть користуватися всі перевізники. Тому є прописана процедура, і в цьому ж документі вона також якби, зазначена, що управління транспорту, як замовник якби, послуги, має право здійснювати контроль плановий, позаплановий, і відповідні порушення фіксуються актом. Це документ, де якби, працівники управління в складі мінімум двох осіб якби, фіксують порушення, ознайомлюють його з водієм. Водій зобов'язаний теж якби, підписати даний акт. Якщо він відмовляється, два свідка фіксують дане порушення. І тоді якби, цей документ є правомочний для того, щоб вважати, що порушення є документально зафіксованим. Кожен такий документ, це прописано якби, в даній додатковій угоді, є підставою для накладання штрафних санкцій. Ви не проти от такого порядку накладання санкцій? Чи у вас, можливо, інша є пропозиція? Я не проти такого порядку укладання санкцій, але я хотів би запитати інше питання. Ви в 16-му році, в вересні місяці, здається, і в 17-му році, 1 лютого, заключили два тимчасових договори з перевізниками, де ви прописали в тих договорах вже штрафні санкції. Так. В тих були. У мене таке просте питання. А за такий період часу, який прийшов до сьогоднішнього дня, управлінням транспорту було написано протоколи чи акти там складені і взяти з них штрафи? Воно вже запрацювало тоді? Чи ви тоді ще не запускали його? Акти були складені, але штрафні санкції не стягувалися. Поясню, чому. По-перше, якби, тому що це було, як ви вже зазначили, лише кілька договорів. І там, де ми мали найменшу ж можливість якби, перевізнику вставити це в договір, ми цим користувалися. Але якщо це лише два перевізника, то це є вибіркове ставлення. Якби. І тому сьогодні якби, це було внесено в угоди для всіх перевізників, щоб всі були в рівних правах. І цей механізм з першого числа якби, ми продемонструємо максимально ефективну його дію. На сьогодні в Житомирі працює 200 одиниць, навіть більше 200 одиниць маршруток. Як ваш відділ в кількості 4 чоловік має перевіряти такий об'єм роботи? Це є теж проблема. Якби. Це раз. Другий вопрос. Це проблема, це дуже гостра проблема та, що маршрутки не їздять після 8 часов вечора. Як оцей відділ буде перевіряти після 8 вечора, якщо вони працюють до 6? У них робочий день. Це теж проблема. Угу. Що стосується там, кількості осіб для контролю, звичайно, то є певна якби, складність. Але для розуміння, якби, за попередній рік було проведено там, понад 150 перевірок. 365 днів, робочих ще менше, але 150 перевірок було здійснено. В результаті складено більше 70 актів про порушення. Якщо ми перемножимо 70 на 850, це більше ніж 60 тисяч гривень. Повірте, це мотивація достатня для перевізника, щоб хоча б раз у разі якби, порушення в наступні рази серйозно задуматися, чи варто йому порушувати. Тому в перші періоди часу, якби, звичайно, то буде набагато складніше. Але фінансова мотивація, я думаю, доволі дисциплінуватиме якби, перевізників для того, щоб не вдаватися в такі порушення. Коли то є, немає санкцій для покарання, то можна навіть після фіксації порушення порушувати безмежну кількість разів продовжувати. Якщо ти порушив раз, і тобі прийшов рахунок на 850 гривень, на наступний тиждень ще один на 850 гривень, я думаю, таке бажання швидко відпадає. Ну, а тим часом на сайті міської ради хочу зазначити, зареєстрована петиція проти підвищення тарифу на проїзд. І автор однієї з них, Святослав Григорчук, зазначає, пропонує для початку нормально підрахувати, скільки грошей йде на паливо, це про що я вище казав, зарплати та амортизацію, і скільки маршрутки збирають. Потім підрахувати середню тривалість поїздки по Житомиру і оприлюднити.
А житомирянка Юлія Олексієнко пропонує відмінити рішення, доки перевізники не виконують усі вимоги. От ваші коментарі от з цього приводу. Ну, з даного приводу, ще раз кажу, всі кажуть, як там треба перевірити, як треба підрахувати так. І так далі. Але, якби важливий аргумент, лише одиниці людей, що членів виконкому, що громадських там активістів, які прийшли і ознайомилися з тими документами. Тобто, якби одна справа коментувати там в інтернеті, інша справа дійсно бути фаховим і розбиратися. Якщо хтось, ще раз наголошую, має якісь сумніви щодо тих розрахунків, які були надані якби департаментом економіки, які були презентовані, можна завжди надати альтернативні. Але для цього треба попрацювати, і для цього треба мати якби дійсні підстави. Бо сказати, що я цьому не вірю, це дуже просто. Якби. Якщо люди мають такі аргументи, будь ласка, ну хай доводять. Але я переконаний, що вони їх не знайдуть, бо вони реально розрахунки перевірялися впродовж більше ніж півроку, і кожна цифра, кожен документ, якби, який подавався перевізнику, піддавався ретельній перевірці. Ви маєте якісь аргументи проти от таких розрахунків? Наша громадська організація, вона проводила теж, так сказати, ну, ми не таке комплексне проводили обстеження, як управління. Ну, як управління, просто громадська організація, звичайно. А ми проїхались в маршрутці не в час пік і порахували, скільки там переїжджає платних пасажирів. Ну, і безплатні, звісно, були, але там всього лише за круг вийшло їх аж, вроді би, 6 чоловік, цих пільговиків, яких перевезли. Загалом за рейс вона перевезла 132 чоловіка. Це не година пік, це 3 години дня було. Це про те, що ви говорите, що нема час пік людей. От вам час пік і нема людей, образно говоря. І ми порахували, що в середньому ця маршрутка приводить. Зачекай, я договорю, а потім скажу. Не можна перебивати. Ця маршрутка за день, ну, по пасажирам перевезла десь до 300 тисяч гривень. Якщо ми взяли цього перевізника, всі ці маршрутки разом, цих 14 маршруток, то перевізник заробив би по тим підрахункам, які ми мали. Він заробив би там порядка 10 мільйонів. Да, там 4 пішло б на податки, на зарплату, на все остальне, а 6 залишається от цих чистих. Правильно там ви сказали коментар от тієї дівчини, що дуже великий тариф. Треба було робити, я рахую, трошки по-іншому. Треба було підняти спочатку до 4 гривень вартість приїзду, поставити йому ті умови про оновлення вашого складу, 23 там, чи 26 автобусів, скільки потрібно, встановлення валідаторів і так далі, тому подобно. Встановили, зробили. От люди бачать, от тоді хлопці можемо говорити про 5 гривень. І для людей це не сильно по карману було б, це раз, і якось було б діалог. А так з плеча рубанули, поставили 5 і як хочуть. Тут є раціональне зерно, щоб якби паралельно все це робити, спочатку хтось на зустріч робить перший крок, не той, хто їздить, а щоб робили перший крок, можливо, перевізники. Безумовно, раціональне зерно якби є, питання просто в прийнятті рішення. Якби такі пропозиції теж якби лунали. Але разом з тим, я можу сказати, знаєте, постфактум добре коментувати, так би було б краще. Якби. Але я переконаний, що той самий Роман, сидячий напроти, при прийнятті після 4 гривень, там уже через кілька місяців винесені рішення про 5, так само активно відстоював позицію, то що ж ви робите? Якби, ось тут 3 місяці назад підняли до 4, тепер до 5. Ні, зачекай, Дмитро, я зачекаю, але якби це було так, якщо перевізник виконав ті умови, які ви поставили, мови і люди цього бачили. Спочатку про виконання умов. Да, люди це побачили. Питань таких не було б, і коментарі ми таких би не чули б сьогодні. Ми чули, що люди теж кажуть, якщо 4 гривні в наших зйомках. Ну ж не всі на велосипедах нас їздять, Діма, не всі ж пішки ходять. Ну серйозно я тобі ж говорю, це ж не то, що там от це тобі щось скриваю. І так же саме, я думаю, що ті перевізники, які підписали ті умови, вони теж до них доходить до ума, що вони підписали. Тому що вони повинні розуміти, який це об'єм цих пільговиків вони будуть возити. То вони бідні, чи що вони багаті? Будуть заробляти? Я говорю тобі дві сторони. Я тобі дві сторони говорю, що я як споживач повинен платити за цього, як кажуть, пенсіонера, що буде конфлікт між людьми, розумієш? Перевізники буде виграли конфлікт. Чи постраждали, Роман? Перевізники я не знаю, я з ними, чи вони виграли, чи постраждали. Деякі з них виграли, деякі постраждали. Я отак скажу. Що ті, хто має більше маршрутів, тільки виграли, а ті, хто має по одному, по два маршрути, вони однозначно проіграли. І все. Ну, у нас залишилось пасажири, скільки які хвилин? Можливість їздити. Володимир Павлович, скільки хвилин залишилось? По пільговика. У нас залишилось 3 виграли, хвилини. Виграли чи постраждали? Так. То пільговики тільки виграли. Хто ж тут постраждав? Постраждав школярі я. Школярі виграли те, чи те, що я плачу. Ну що ж школяр виграв? Ну виграв. Він і так зараз возив по 2 гривні його. Ну для чого ця показуха? Вони по 2 гривні їздили, їх возили по 2 гривні. І та ж сама Іваніцька, і та ж сама Савіцька, і та ж сама Шеріф. Двома, трьома і 5 є? Звісно, є. Чого нема? Чого нема? Є? Завершити передачу, ви вже майже
робите те, що я би просив вас робити, це задавати запитання один одному. У нас буквально 3 хвилини залишилось. На завершення, щоб ви, можливо, підсумовуючи цю розмову, от, що ви хотіли висловитись, яку думку, і задати запитання, прошу. Ну, якою думкою? Крім того, що ви вже, ми тут чули, і що ви сказали. Тебе висловити думку, щоб відповідно вірне вам управління ретельніше провіряло ті розрахунки, які подавалися, щоб частіше ви виходили і дивилися, скільки людей їздить в маршрутках і в тих тролейбусах. І желательно, я хотів би, щоб ви переглянули і ваше управління, і ваш, як кажуть, мер, і наш мер, ну це ваш, як кажуть, начальник. Ви переглянули те рішення, щоб тролейбуси не ходили 36 в день, коли буде з 1-го числа. Тому що стере тих всіх пільговиків оті маршрутки не перевезуть, трошки збільшить їх. Оце в мене у вас єдине таке побажання. Підсумовуючи, я б хотів би сказати. Можливо, як до представника громадськості, представника громадської організації. Перше за все, якби є питання соціальне, а є економічне. Економіка каже так. Соціально, безумовно, то є якби складно для людей. Але якщо ми говоримо про якраз соціальну складову, то треба говорити про ті категорії, які є незахищені. Ті, у кого якби є заробітна плата, яка ну, підросла чи не зросла, якби порівняно з 2014 роком. Я думаю, зросла у всіх. І зросла точно якби як мінімум вдвічі. Якби. Це є факт. Тому порівняно з вчорашнім день, безумовно, не зросла. Місяць назад, півроку не зросла. Але ми говоримо про перегляд тарифу за останні якби 2.5 роки. І за цей період зросла. Суттєво зросла. Що стосується того, як має бути. Це теж дуже гарна позиція, розказувати, як я хочу, щоб було. А от як це забезпечити, це вже чомусь якби, має бути проблема чиясь інша якби, влади. І я б теж був би не проти, якби в нас їздило 90 тролейбусів весь день, навіть може б 150, було б теж дуже непогано. Якби. Питання в іншому, що сьогодні якби, водії в чергу на роботу не стоять, якби електрики, зварювальники не стоять в чергу на роботу. А чого не стоять? І коли люди розказують, що їх немає роботи, то чомусь якби у нас купа вакансій, куди люди не йдуть. І якби була можливість забезпечити водіїв безперебійну роботу впродовж цілого дня, то було б зроблено. Але на сьогоднішній момент є велика кадрова проблема в такій спеціальності, як водій тролейбуса. І тому тролейбуси навіть є. О, але працювати впродовж цілого дня вони не можуть, бо не вистачає водіїв. І в такій ситуації вибирається максимально ефективні рішення для того, щоб там, де є найбільша потреба, там, де в тому є найбільша необхідність, забезпечувати ці години. Там, де пасажиропотік падає, це є менш ефективно. І, відповідно, прийняті були такі управлінські рішення. Дякую вам, панове, за участь у сьогоднішній програмі. Думаю, що і вам, шановні телеглядачі, було цікаво її дивитися. Наша програма «По середах» виходить. Чекаю вас в цій студії біля телеекранів. Спасибі.